Відбулося жеребкування групового етапу кваліфікації на Чемпіонат світу 2019 року з гандболу серед чоловічих команд. На цій стадії турніру збірна команда України зіграє проти збірних Румунії, Італії та Фарерських островів. Переможець вийде до останнього етапу відбору. Чемпіонат світу триватиме з 10 по 27 січня 2019 року у Німеччині та Данії. Нагадаємо, гандбольна збірна України домашні матчі відбору на Чемпіонат Європи грала у Сумах на паркеті легкоатлетичного манежу. У трьох матчах синьо-жовті святкували дві перемоги і розписали одну мурову. Тим часом жіноча збірна України розпочинає другий кваліфікаційний турнір Чемпіонату Європи 2018 року. Стартує відбір виїзним матчем проти команди Норвегії, після чого 1 жовтня українки прийматимуть команду Хорватії. Наразі вирішуються організаційні питання щодо проведення цього матчу у Сумах. Жіноча збірна України на паркеті сумського манежу зіграла матч плей-офф Чемпіонату світу 2017. Українки приймали іспанок, результат зустрічі 24-24.